Сьогоднішній праздник є справді святом нашої батьківщини, нашої церкви. Можемо сказати, що окрім тих численних знахідок, які ми маємо з давнини історії нашого народу, цей праздник нашого хрестителя Володимира Великого стає для нас такою, немовби новою сторінкою, яку ми ще до сьогодні пишемо, культури, традиції, віри, яку він, прийнявши сам для себе, так як батьки, хотів дати для всього народу. І сьогодні справді є літургія молитвою подяки, тому що від того часу, коли Володимир Великий охрестився, змінюючи також своє життя, тут дуже важливо є побачити, що з моментом його хрещення він розпочинає також і нову сторінку у своєму житті. Ми не кажемо про два Володимири, але кажемо, був Володимир до хрещення, до того, як зустрів Христа, і Володимир після того, коли зустрів Христа. І тут не йдеться тільки про зовнішнє будування храмів. Велич Володимира Великого не є в тому, що почав будувати на Київській Русі храми, але в перемінні його життя, в слуханні Слова Божого, приймання його до свого серця, власне, переміни життя. Це своєю переміною життя він почав навертати і притягати до себе. І є цікаво, що від того часу до сьогодні ми продовжуємо писати ту світлу сторінку, яку нам залишив Володимир Великий історії нашого народу. Хоча також є правда, що обираючи Христа, обираючи спосіб, тобто будувати, так як ми чуємо сьогодні в Євангелії, Ісус прийшов на суд, тобто робити судження. Обираючи Христа, Володимир обирав будувати державу на християнських законах. А ми знаємо, що іноді в нас із цим є чимало ще проблем, чимало маємо ще труднощів, щоб жити так, як Христос каже. То це насправді є запитання до нас, до християн. Чому ми так мало любимо Христа і так мало хочемо будувати наше життя на Христі? Чому в нашому серці є ще стільки егоїзму, що ми іноді хочемо, щоб закони були такі, які є добрі тільки для нас, закони, які нам гарантували якусь таку, ну, можемо сказати, зовнішній добробут, замість того, щоб шукати те, що є добре. І те, що є добре, починається в Євангелії з трьох простих речей. Шануй ближнього, не кривдь сироти і вдови, і будь милосердним до всіх. Сьогодні цей праздник, також ми дякуємо Богові за нашу батьківщину, за нашу державу. І бачимо, як тяжко протягом століть є будувати. І скільки помилок в історії, скільки ран ми завдали самі собі, поділені, тому що нам бракувало держави. Ми були в період бездержав'я. Ось чому хочемо в цей день сьогодні ще раз відновити наші хресні обіти. Це наше бажання йти за Ісусом, слухати Його, вчитися від Нього. І ще раз сказати: Господи, Ти є наші ворота, Ти є наш пастир, провадь нас, дай нам почути Твій голос, який веде до миру, до повного миру, і навчи нас ніколи не сходити із Твоєї дороги. Слава Ісусу Христу! Thank you.